Довгий чубчик, розкішні грива і хвіст, замріяний погляд. Шотландські поні у нашому зоопарку – улюбленці публіки. Та цю любов вони заслужили не тільки привабливою зовнішністю, а й відданою працею. Представники породи утримуються тут у двох відділах – копитних, а також домашніх тварин. У відділі домашніх тварин усього 8 поні. Всі вони мають своє призначення та імена. Наші поні, вони катають дітей в файтоні, вони розвозять корма по зоопарку і катають діток верхом. Цього маленького красення вороної масті звати Сезам. Йому 3,5 роки. Він народився у нашому зоопарку, як і більшість гривастих мешканців цього відділу. Поки що прилаштовується до нових умов, потреб і завдань. Сюди його перевели не так і давно. До полуторалітнього возраста, як і всі остальні поні, жив з мамою. Його головна задача була хорошо, вкусно їсти, слухати маму, слідувати за нею, як би, ну, учитися, як говориться, ну, жити в стаді, тобто жити по законам, ну, от той групи, в якій він содержиться. Где-то з 2-літнього возраста, по нашій просьбі, значить, відділ копитних животних передав в наш відділ для дальнішої експлуатації. Сезаму є з кого брати приклад. У зоопарковій родині поні є справжні легенди. Середня продовжительність поні в Ліволі по літературним даним 25 років. Но Ніколаївський зоопарк може похвастатися тим, що як мінімум 2 представителя цього віду вже перешагнули 30-літній і 29-літній юбілей. Це наші знамениті пенсіонери, які, як говориться, ну, в своє время з удовольствием возили корма, катали посетителей, зараз знаходяться на заслуженому відпочинку і к ним особливе відношення. Доброзичливий і працелюбний поні-гном все життя катав дітлахів міста, працював фотомоделлю, а нині на пенсії. 9 травня гном відзначатиме 31 рік народження. Старожили мешкають окремо від основної групи і отримують подрібнений корм. До речі, живучість і стійкість до складних обставин – природні риси цієї породи. Порода була виведена 2500 років назад. Взагалі, животні не требовательні кормам, привикли жити, так сказать, в суровых условиях Шотландских островов. А там, ну, как известно, льют дожди и, ну, продолжительные зимы и сильные ветра. Відомо, що шотландський поні може перевозити вантаж удвічі важчий, ніж сама тварина. Густа вовна їх захищає від негоди, а невибагливий смак дозволяє не перебирати харчами. Они привыкли себе добывать из-под снега траву, и, допустим, если это сочная трава и кустарник, они, допустим, питаются 2 часа в сутки, а если выпал снег и нужно, ну, идти на большое расстояние, могут до 22 часов в сутки искать себе корм. У зоопарку поні не здобувають корм, а навіть навпаки – розвозять його. І за це отримують посилену пайку і особливі умови догляду та утримання, про які ви дізнаєтесь вже у наступному сюжеті рівно за тиждень.